Приватизація важлива для малого бізнесу, бо це створення можливостей там, де їх раніше не було. Це тому, що держава може продати недіючу будівлю вам, а ви зробите там новий магазин або ЖСТО чи ще щось. А разом з тим робочі місця та прибутки іншим українцям. Приватизація від фонду Держмайна України. Маємо, дбаємо, розвиваємо.